Українці, що втратили житло через війну, можуть отримати компенсацію. Виплати стартували від учора. За повідомленням віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова, кожен, хто вже отримав житловий сертифікат через застосунок «Дія», може забронювати кошти для купівлі будинку або квартири. А що означає ось це бронювання? Як його оформити? Скільки заявок нині очікують на схвалення? Про все детально ми розпитаємо. Маємо просто зараз в Олени Шуляк, голови комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Отже, перш за все, давайте, будь ласка, поговоримо про загальний механізм сертифікатів програми «Євідновлення». Обмін сертифікатів на житло за програмою компенсації «Євідновлення» запрацював у дії. Розкажіть, будь ласка, про процедуру. Як працює цей механізм, ну і хто не може скористатися? Дійсно, від учора вже можна забронювати перші грошові кошти для того, щоб скористатися компенсаційним механізмом і отримати нову домівку. А на сьогодні держава активно почала працювати з механізмом житлових сертифікатів, і житловий сертифікат сьогодні – це певна гарантія того, що людина обов'язково отримає таку компенсацію від держави. А сьогодні людина, яка має житловий сертифікат, вона може самостійно і вільно обирати населений пункт, де вона хоче мати свою нову домівку. Людина самостійно і вільно обирає тип житла, чи це буде квартира на вторинному ринку, чи це буде будиночок, чи це, можливо, буде інвестиція на первинному ринку нерухомості. Для того, щоб отримати житловий сертифікат, я звертаюся до тих наших громадян України, які на сьогодні мають знищене житло і ще до цього часу не оформили такий житловий сертифікат, потрібно зробити перший крок через Дію, оформити відповідну заявку на те, щоб до вас прийшла комісія, яка створена при органі місцевого самоврядування, зафіксувала, що ваше житло дійсно знищене, і потім, використовуючи відповідну формулу, відповідні розрахунки, сформувала житловий сертифікат, який потім ви обов'язково побачите у себе в дії. Ми на сьогодні маємо декілька пільгових пріоритетних категорій, які будуть мати першочергове право отримання таких житлових сертифікатів. Це сім'ї військовослужбовців і самі військовослужбовці, це люди, які мають інвалідність, це багатодітні сім'ї, і такі люди, звичайно, будуть отримувати житловий сертифікат в першу чергу. Всі житлові сертифікати, які людина може побачити в дії, після того людина іде, обирає собі тип житла, вибирає собі нову домівку. Після того через ту ж саму дію звертається за бронюванням коштів. Протягом 5 днів держава бронює такі кошти, і ці кошти можна буде використати протягом 30 днів. За цей час, за місяць, людина може звернутися до нотаріуса, знайти відповідне житло, оформити на нього документи, і тільки після того цей житловий сертифікат буде обмінятий вже безпосередньо на нові квадратні метри. Є відповідний нюанс. Обов'язково перед тим, як укладати вже нову угоду на нове житло, обов'язково потрібно оформити документи, відмовитись від права власності на старе житло, якого вже не існує, яке вже знищене, і тільки після того можна буде продовжувати відповідні операції з житловим сертифікатом. Ми рекомендуємо всім, коли ви вже отримали житловий сертифікат на руки, розпочинати оцю процедуру відмови від права власності на зруйноване житло, тому що це може певний час витрачатися, і для того, щоб не чекати, не гаяти час, все ж таки це зробити до моменту бронювання коштів і обрання нового дому. Пані Олено, так дійсно, в інструкціях, от на в опису, да, в поясненні на сайті Мінінфраструктури, там є оце зауваження, що перед тим, як забронювати кошти, необхідно припинити право власності. Але тоді виникає запитання, а які гарантії має тоді людина? Ну, тому що це, ну, ви розумієте, для наших людей відмовитися добровільно від права власності на житло.
Сам житловий сертифікат – це вже є гарантією від держави, що людина отримає нову домівку. І якщо житло вже зруйноване, то його вже не існує. Людина буде відмовлятися від права власності на зруйноване, на існуюче житло. І в неї буде вже таке зелене світло використати на 100% свій житловий сертифікат. І, до речі, я хотіла би зазначити, якщо у людини зруйнований приватний будиночок, і вона відмовляється тільки від права власності на цей будиночок, від права власності на земельну ділянку людина не відмовляється, і ця земельна ділянка належить і буде належати людині. Тут використовується лише механізм відмови від того, що зруйноване, для того, щоб отримати потім вже по житловому сертифікату нові квадратні метри, нову квартиру, вже для того, щоб людина мала гідні умови для свого проживання. На даний момент про яку кількість заявок можемо вже говорити і про яку кількість отриманих сертифікатів? На сьогодні ми бачимо більше 8 тисяч отриманих заяв на житловий сертифікат. Вже сформовано 1713 житлових сертифікатів. І вже бачимо декілька сотень бронювань грошових коштів. Ці вже кошти заброньовані. І я сподіваюся, що буквально там через декілька днів у нас буде інформація про перші угоди, коли люди обміняють житловий сертифікат на омріяні квадратні метри, на нові домівки свої. А скільки коштів от потрібно, загальна сума, на вже оформлені сертифікати? Чи є такий підрахунок? Є на сьогодні такий підрахунок. Це 3 мільярди, трошки більше, ніж 3 мільярди гривень для того, щоб забезпечити компенсацію 1713 житлових сертифікатів. Ці гроші, вони вже є, вони будуть використані буквально найближчим терміном. Як тільки люди подадуть, всі ці люди будуть мати заброньовані кошти, вони їх зразу вже отримають. Державою вони вже виділені саме під ці житлові сертифікати. Які подальші етапи програми є відновлення? У нас є декілька важливих етапів. На сьогодні уряд запровадив експериментальну постанову. Обране місто, яке зараз знаходиться в тимчасовій окупації, це місто Мелітополь. І якраз іде випробування порядку надання компенсації за знищене житло тим людям, в яких це житло на тимчасово окупованих територіях. Після того, як буде успішно пройдений механізм апробації такого компенсаційних таких речей, зможуть долучитися до цієї програми інші міста, де зруйноване житло у людей, і саме ці міста зараз знаходяться в тимчасовій окупації. Ми знаємо, що велика кількість, ми бачимо ці заяви тих людей, в кого знищене житло на тимчасовій, і це житло знаходиться в містах, які знаходяться в тимчасовій окупації. Знаємо, наскільки це важливо, тому максимально з урядом опрацьовуються всі технічні моменти для того, щоб уже з нового року запрацювала така можливість для таких людей. Друге, над чим працює і уряд, і ми також з боку парламенту допомагаємо, з 1 січня буде активно працювати механізм надання компенсації тим людям, які зробили ремонт власним коштом або власними силами, а для того, щоб все ж таки була справедливість і ті люди, які отримали від держави компенсацію, і ті люди, які зробили ремонт за свій власний кошт, щоб вони були все ж таки в рівних умовах. І ми плануємо, що з січня запрацює механізм надання компенсації тим людям, в кого зруйнований будиночок, і вони обирають не житлові сертифікати, а обирають саме цільові кошти для того, щоб відбудувати будиночок на тій земельній ділянці, де раніше стояв зруйнований. Такий механізм буде на 100% схожий вже з тим механізмом, який відпрацьований за програмою, за першим етапом програми є відновлення, коли люди отримували цільові кошти для того, щоб проводити безпосередньо ремонти. І ми сподіваємося, що не потрібно буде там багато часу для того, щоб технічно перевірити можливість надання таких компенсацій. Тому якраз оці три речі очікуємо з нового року, і програма «Є відновлення» буде розширена. Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову, за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу, в тому числі і протягом року, так вже наприкінці року, підбиваємо підсумки, так чи інакше. Це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую вам. На все добре. Дякую.